абсолютно якісний футбол потрібно. Буяльський. Хороша передача на Цианкова. Цианков. Є підключення від Кіндзьора. Кіндзьора відразу намагався обіграти суперника. Передача, м'яч у воротах. Віталій Буяльський. 57-ма хвилина гри. Віталій Буяльський забиває. 1-0 на користь київського «Динамо». Зовсім не вилучення. Ісмаїла Юкшека зіграла роль. Перша хороша комбінація проходить у підопічних Мірчі Луческо. І Віталія Буяльського не збили. Віталій Буяльський показує, чому його так боялися. Там продовжує Масіміляно Іраті роздавати картки. Подивіться, який грізний Макс Іраті, але це вже, знаєте, справа 25-та. Найголовніший ось момент. Забули про Буяльського. І Циганков віддав на Кіндзьору. Кіндзьора прокинув м'яч собі на хід. 90% випадків Томаш Кіндзьора просто відразу прострілював би або виконував би навісну подачу. Але це не 90% випадків. Це якраз та ситуація, коли зіграв нестандартно для себе польський на фулбек. Ну і Денис Бойко. Знаєте, можна радити режисерам трансляції окрему камеру ставити і показувати Дениса Бойка, як він працює на лаві для запасних. Уявляю собі, якщо добудувати тренерську кар'єру Денис Бойко.